Шановні запоріжці, щиро вітаю вас з визначним святом – Днем Конституції України. Бажаю успіхів і плідної праці на благо рідного міста. Нехай це свято додасть вам наснаги і творчих здобутків в ім'я процвітання нашої незалежної держави. Від усієї душі зичу вам міцного здоров'я, довгих років життя, миру та благополуччя, звершення усіх планів заради світлого майбутнього рідної України.